квіти, однорічні квіти, і часто просять, щоб все ж таки їх замінили на багаторічні, це буде економічніше. Чи ви не розглядали це? Розглядали це питання, розглядали тільки не в тому сенсі, не в тому ракурсі, як ви кажете. Бо дуже багато різниця є між кольором, яскравістю цих квітів. Коли ти висаджуєш многолітники, і коли ти висаджуєш на клумбах однолітники. Так, ми маємо можливість, але не завжди, у наших теплицях вирощувати. І ви знаєте, що у мене були певні плани вирощувати і не купляти такі однолітні квіти, а вирощувати в Харкові їх. На жаль, були прильоти і були певні руйнації, але ми встановили дуже багато теплиць і вирощуємо багато квітів у нас. Але, тим не менш, нам приходиться закупати теж. Ну, то того варто. Так, ми скоротили об'єми квітів закупки, але ми змінили конфігурацію, бо ми стали використовувати мульчу, ми стали використовувати цвітну мульчу, ми стали використовувати тріску, ми стали використовувати, крім цього, білий камінь, декори замінювати. Ви побачите декілька локацій у майбутньому, буквально зараз. Я вже затвердив ці локації, затвердив ескізні проєкти. І буде дуже, знаєте, так, інтересно, і буде красиво. Але у нас є многолітники, я маю на увазі тюльпани. І ви бачили, що ми повинні були витримати, коли вони відцвітуть, і на клумбах нічого не висаджувати, бо є луковиці, які потім ми ще раз висаджуємо і ще раз висаджуємо. Це голландські тюльпани. Крім цього, хочу сказати, що так, будемо висаджувати многолітники, але вони будуть в певних композиціях. Буде теж інтересна композиція. Ну, що стосується клумб, знаєте, це наша традиція, і давайте її підтримувати. Тут питання економії, тому що якщо на всьому, то чи не варто? Я розумію, так, знаєте, на щось ми будемо витрачати, на чомусь ми будемо економити, але хочу сказати, що так, ми переходимо зараз на дуже багато, як я вже казав, таких декоративних елементів, які дозволяють нам економити на цьому. Дякую. Ми економити на якості.